Шановне товариство, вітаю! Навпроти мене сидить антизірка української та світової журналістики Роман Романюк, а також в студії я, Роман Кравець, СУП2. Перш ніж ми почнемо ефір, давай закличемо наших глядачів, слухачів і читачів. Доєднуватися до клубу Читачів української правди, бо це насправді нам дуже і дуже потрібно. Швидше за дивитесь це відео 16 квітня. Ми сподіваємося, що воно вийде 16-го, і це день народження української правди. Цього року нам виходить 24 роки від моменту заснування її в 2000 році. І ми з цього приводу збираємо нову таку групу підтримки, так би мовити, плюс 500 учасників клубу української правди хочемо залучити. Тому якщо вам те, про що ми тут говоримо, то там в описі до цього відео буде лінк, і ви туди зайдіть, підпишіться. А якщо оформите річну підписку, то отримайте шикарну ексклюзивну футболочку української правди, яка буде якраз для цих 500 людей розроблена. І класний пін, такий налацкан, який можна буде носити, і всі будуть вам заздрити. Тому не відкладайте на потім клуб, в який можна вступити сьогодні. Отак. Знаєш, що я тільки що придумав? Що давай може, будемо відслідковувати, хто підписується за останній місяць до Клубу читачів Української правди, і зробимо спеціально для нових членів Клубу Читачів Української правди офлайн захід, де ми будемо записувати подкаст із запитаннями із залу. Власне, із тих ті ті люди, які підписалися цей місяць, будуть ми їх запросимо. А пристойні такі запитання чи не пристоніті теж? Будь-які. Просто ми все, потім наріжемо на випуску, щоб все було пристойно. А так okay, можна так. Класне? Супер. Давайте. Насаємось. Ми закликаємо вас Підписуйтесь на Клуб Читачів Української правди. Ви там зможете з нами, до речі, у групах клубу читачів Української правди комунікувати з нами напряму, пропонувати нам теми до ток-шоу, до інтерв'ю, до УП2. І ви отримуєте змогу долучитися до запису УП2 безпосередньо. Стадіон так, стадіон. Стадіон так стадіон. Цього тижня ми з тобою домовлялися поговорити про нову соціологію власне центру Разумкова, а також про інсайди стосовно Кабміну. Тож, власне, ти запропонував тему соціології. Чому ця тема зараз важлива і які нові тенденції ти помітив для себе? Ну воно цікаво. Якщо стежити за цим, а ми, якщо ти і наші глядачі, я думаю, теж пам'ятають з перших випусків намагаємося стежити за от такими якимись маркерними показниками: там рівень довіри до президента, рівень довіри до Верховної Ради, до інститутів силових, до збройних сил, до волонтерів, до військових, та тому що це поза як політики зараз, як такої ну, в опитуваннях, принаймні вона на не фігурує в відкритих частинах, тому що ми знаємо, що проводять закриті опитування і там. Проводять політичні, ну, заміряють політичні рейтинги, але їх не публікують, щоб не розколювати суспільство. А от в цих відкритих частинах з них можна все одно робити певні висновки. Та? От, і ми вже досить довго з тобою а, слідкуємо за тим, що а, в соціологічних опитуваннях з'явилися такі категорії, а, такі запитання, які стосуються того, звідки можливий прихід нової а, політичної еліти, яка може замінити а, ту еліту, вибачте на слові, яка прийшла а, на останню під час останніх виборів, які були в 2019 році. Так? Тому о, це дуже цікава штука, і ми о, якось ще з 22-го року стежили за цим. І зараз от можна остаточно сказати, що використовувалися ці кілька груп. О, перша це військові, і вони. Ну от уже третій рік беззаперечно в топі тих, звідки можуть тих категорій, з яких можуть з'явитися нові політичні лідери. Військові, прямо от, в цій соціології розумкова, там більше 45% людей. Тобто це питання відкрите. Люди могли назвати кілька різних сфер, з яких вони бачать можливий притік таких людей. І от військові, це там більше 45%. Друге місце, що для мене особисто. Ну, Трохи потішило, і хочеться вірити, що е, люди, які е, зголосилися на, на цю категорію, що вони реально там, е, бачать якихось е, кандидатів в цій сфері. Тобто це, е, люди з е, наукової, з гуманітарної, е, взагалі інтелігенції, технічної інтелігенції, Тобто, люди, які займаються наукою, які там викладачі, вчителі і тому подібні е, персонажі. Та, і мені е, дуже хочеться вірити, що е, Люди не тільки думають про них, а й коли е, подібні люди захочуть балотуватися, то вони їх підтримують. Так? Тому що якщо згадати, наприклад, перший склад Верховної Ради України, то там було дуже багато людей з ну з реальної такої інтелектуальної еліти. там були тип академіки, письменники. Тобто, загалом, якщо е, так проаналізувати, це були люди з таким досить широким світоглядом і досить великим життєвим досвідом. Так? Це дозволяло їм е, в ті перші найскладніші роки, коли от вони перестали бути там Верховною Радою Р. Е, Української Радянської Соціалістичної Республіки і проголосили незалежність України, дозволяло шукати якісь складні баланси, але втримати державність і наповнити її якимось смислом. Так? І тому зараз останнь, ну, з кожним скликанням відбувалися певні трансформації в тому, хто приходив а, до влади там, і хто ставав народними депутатами. І от це скликання, воно. Було якимось таким апогеєм, коли в політику пішли люди, які до того дуже багато хто не мав справи з політикою, та? і погано собі уявляв, як вона взагалі функціонує, як там все всередині побудовано. Тому досить багато якихось таких критичних зауважень стосовно там нинішнього складу Верховної Ради. Але от до речі, я хотів сказати, що багато депутатів з слуги народу. Обурилися а, обкладинці одного видання, в якому я давав коментар. А... Це в цьому Це видання радіо, я би навіть так сказав. Та ну не буде я там більше не включаюсь. Н не будемо У мене була теж історія. Не будемо назвати. Коли просто колеги трошечки хайпонули, там де не зовсім було коректно, тому що ну я в цій країні може, якщо не остання, то передостання людина, яка все ще вірить в можливість Верховної Ради ну якось стати, ну справді. Державним потужним органом, і навіть з цим скликанням, з тим набором депутатів, які є, мені все-таки здається, що потенціал Верховної Ради до кінця не розкритий. І зараз, коли всі інші інституції досить втомилися, то якраз от цей невикористаний потенціал Верховної Ради ну, можна було б, і мені здається, саме час розкрити. Тому тим, хто подумав, що я називаю депутатів кнопками і ущербними. Передивіться, Включіть. передивіться те відео, там якраз навпаки. Так? Е, власне, я, вибачте, я тут переб'ю. Просто нещодавно говорив з одним народним обранцем, який дуже обурювався твоїм ефіром. І він е, мені е, ну, спочатку обурювався, сказав, все, йдіть геть більше ніколи в моєму житті. А потім він каже: Я подивився ефір, взагалі то хорошу він. І нас посварив, і голос посварив, і інші фракції посварив. Ну тобто, всім да. по, по заслугах. Та да, тому е я до чого? До того, що м дуже важливо зараз от сфокусуватися і е зібратися, скажімо так. Е Верховній Раді, тому що вона найлегший і найзручніший взагалі об'єкт для атаки. І якщо подивитися соціологію, чого ми тут опинилися в цій розмові, ми починали з соціології, динаміка довіри до Верховної Ради якраз найстрашніша з усіх органів влади. Тому що президент приблизно там стабільно тримає, поступово е, у нього росте цей рівень недовіри. Але все одно е, його от, падіння довіри, воно дуже плавне і дуже повільне. Та? Тобто так. він все одно за рахунок своєї е, харизми і якихось там е, ну, і управлінських рішень і, і там рішень, які стосуються. Управління війною, там і міжнародки, то він все одно отримує. Люди розуміють, що в принципі ну, це якесь осердя опору. Ну, мені Це консенсус такий, знаєш, що треба обратись на президента. Зараз, та, так, що то, тримаємося там всі навколо. Тому якби в нього ст ст плюс-мінус стабільно. Та? Навіть уряд, який. Е Ну, там, зазвичай теж раніше був об'єктом критики, Його, в нього теж велике падіння довіри, якщо порівняти соціологію з попередніми опитуваннями, але все одно баланс довіри в нього, здається, позитивний. А от у Верховної Ради, прям, яка на початку вторгнення мала. Баланс довіри недовіри до уряду мінус 38. Ага. Зовсім не довіряють уряду 29,7. Скоріше не довіряють 35,8%. Mm -hmm. Довіряють скоріше 22,8% і повністю довіряють 4,2%. Mm -hmm. Тому тобто тридцять mm -hmm. 30% все одно а... найбільше не довіряють державним службовцям. Чиновникам. Так, ну це от е... це це біда насправці. дві категорії. Тому що, якщо це окремо зараз проговоримо. Mm -hmm. А стосовно Верховної Ради, що на початку вторгнення, якщо подивитись перші наші випуски, ми про це теж говорили. Що Верховна Рада має ну, мала тоді там позитивне сальдо довіри, там ну під 50%. Якщо Якщо не помиляюся, було. А зараз -54, 54. Тобто, по суті, 100% довіри ну, в, по модулю це мінус 100 виходить. Та? Тому це найбільш карколомне, мені здається, падіння. І це дуже небезпечна ситуація, тому що кожен використовує. Цю нелюбов, яку намагається кудись прилаштувати, він прилаштовує до Верховної Ради, не розуміючи насправді, що це останній, безсумнівно, якийсь легітимний центр взагалі влади, який, ну, на який все зав'язано, по суті, в державі. Ну, майже все. І, і... Найбільша проблема, що сама Верховна Рада не розуміє цього, але з цим ми будемо по -по потрошечки працювати. Та що стосується е цих чиновників, яких ненавидять найбільше, та державний апарат чиновників мінус 60%. Та, кома, і один. Та, Одна, мінус 60% це якби баланс довіри недовіри. Тобто не довіряють їм ще більше, але за рахунок того, що певна частина населення їм довіряє, тобто баланс недовіри. Я озвучу: зовсім не довіряють державним чиновникам 35,2% українців, скоріше не довіряють 49, скоріше довіряють 13% і повністю довіряють 3%. Так, ну, тобто, 16% людей так чи інакше довіряють чиновникам, а от там майже 80 не довіряють. Це, але... Ходу, не всі навіть чиновники. але в той же час, якщо подивитися довіряють. те ж саме опитування, то в ньому е можна простежити, що чим ближче чиновник до е респондента, Тим більше рівень довіри у респондента до цього чиновника, що ти маєш на увазі, наприклад. Тобто є якесь певне, от, це називається дискурсивна така, дискурсивне явище, чиновник. Тобто є слово, яке от стало якимось поняттям, і воно однозначно має негативне забарвлення. Але якщо і от там 75% людей ненавидять, не довіряють і тому подібне чиновників. Але якщо ти запитаєш, а вашого мера? Яке у вас ставлення? А мер так само ж чиновник, а депутат вашої сільської рани? Та? Він же ж теж чиновник, по суті, тобто державний е, апарат. Та? І, їм, і у них баланс довіри позитивний. Це значить, що за великим рахунком, величезна частина цієї ненависті, вона не фактична, а просто дискурсивна. Ну, тобто, соціальні мережі, медіа, по суті, там якісь інформаційні кампанії, ворожі, вони всі спрямовані на от нагнітання цієї ненависті, і і вона не, не персоніфікована, а узагальнена. Та? В цьому насправді теж велика біда от Верховної Ради, в тому, що це такий котел. Де от він деперсоніфікований, там, по суті, ну, там кілька людей, які яскраві особистості, а всі інші просто от вони всі кончені. Отаке от от є якесь узагальнення, яке дуже насправді заважає от Верховній Раді, ну, мати оцей, зберігати, утримувати цей позитивний баланс довіри. І це дуже насправді небезпечна штука, тому що, от коли вони голосують такі речі, от як, наприклад, минулого тижня був проголосований закон про мобілізацію. То оцей великий рівень недовіри до органу він насправді ж спрацює на делегітимізацію прийнятих ним рішень. І тому багато обурення, багато якихось спекуляцій і всяких ну такого голого чистого популізму навколо цієї там мобілізації, Тому що от був створений оцей такий негативний дискурс навколо Верховної Ради. Він частково, звичайно, виправданий, але очевидно, що тільки частково. Найбільше не довіряють а, ще кому. Політичним партіям, мінус 62% і 8%. А, також судді суддям не довіряють мінус 51 і 8. Так. Так. Ну, так. А судді хто? Так. Так. Тому о, от така о, це те, що із, із цікавого в цій соціології особисто я для себе відзначив. Та що те, що досі тримається цей маркер о, волонтерів. Як середовища можливого приходу нових політичних сил, там близько 18%, якщо я правильно пам'ятаю відсотків людей, бачать в цьому середовищі людей, здатних після війни. Давай я взяти, можу озвучу цифри на просто на сухі. Щоб... Ми можемо взяти, просто дати графіком, щоб люди подивилися. Але для тих, хто буде слухати наш подкаст на подкаст-платформах, до речі, тим, хто О -о. не знає, маю сказати, що наш подкаст можна вже слухати на всіх платформах для прослуховування подкастів. Я думаю, внизу під відео буде лінк, де ви можете собі в зручні, на зручній для вас платформі підписатися на наш подкаст. І ми намагаємося щотижня регулярно виходити. Ми часом змінюємо день, бо так то сяк. Але принаймні в тиждень ми Намагаємось вам говорити. Тож політична сила, як, якій можна довірити владу у повоєнний період, найчастіше на думку громадян, це е, може з'явитися із військового середовища. Так вважають 45 опитаних, 21,5% респондентів дотримуються думки, що вона може з'явитися з волонтерського середовища, 20% з кола гуманітарної або технічної інтелігенції, 19% з організації громадського суспільства. 18% з уже існуючих політичних партій, і 6% з бізнес-середовища. Угу. Оце, до речі, дуже остання цифра мене е, трошечки засмутила, тому що е, насправді за от останні там, кілька років дуже багато бізнесів, мені здається, під час війни проявили себе ну, максимально. позитивно. По-перше, ну, соціальна функція, яка в принципі бізнесу, ну вона притаманна загалом, але ну, в, там, в критичні моменти ну, можна зрозуміти, коли бізнес там рятує якісь там свої здобутки, а не думає про родини своїх працівників. Так? Але, от дуже багато українських компаній ну, показали себе з цього боку дуже позитивно. Дуже багато компаній фінансують величезні збори там, на, на всяку бавовну. І багато от. власне. Біз... Бізнесменів роблять те, про що не можна говорити, насправді та так. і, наприклад, якщо взяти там, ну щоб розуміти масштаб того, наскільки українські бізнесмени достойні люди, ну частина з них принаймні виявилася, вся логістика збройних сил, яка залучена в ну, завезення в Україну західної допомоги військової. Тобто вся зброя, яка а, там завозиться в Україну, вона завозиться за рахунок приватних компаній. Держава не витрачає на це взагалі жодної копійки. Тобто з першого, четвертого, по моєму дня війни побудована ця система, коли от кілька компаній скидаються грошима, які здають свої, ну, свій транспорт, і вони от з Польщі, там, з цих великих хабів, возять в Україну і розвозять, ну, по суті, там вже до військових частин. Ну, до великих складів, скажімо так, в прифронтових областях. Оце тільки ланка лишилася, що зі складів в самі військові частини на на передку. Там це військова логістика, а все інше лежить на бізнесменах, які о, там вже третій рік ну, стабільно платять за свої кишені для, для цього. Тобто, Важливо, що ми зараз говоримо не про олігархів. Не ні, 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 про... це взагалі та, такі, та, та. типу, ну, середньої ланки середньої там ланки. компанії. Та й тому мене ця ну, класова ненависть, яка за великим рахунком присутня в. В Україні і в якомусь такому от публічному дискурсі, коли от бізнесмен, значить вже злодій, бандіт і, і все таке. Так? Але мені здається, що ну, ці останні два роки показали, що насправді дуже багато в нас крутого, якісного, сервісного бізнесу, і не тільки сервісного, і виробничого, і. Який ну, достойний того, щоб як мінімум люди подумали про нього, як про джерело походження якісних управлінців для держави. Ну, зараз виросло, мені здається, нове покоління бізнесменів, які не хочуть мати нічого спільного у роботі з державою. Це Тому теж таке є, так? Да. Це, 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 це теж важливий такий фактор. Тобто нашла коса на камінь. Ті угу. не хочуться, ці не, не бачать них. Ну, в принципі, так. Це те, щоб хотілося поговорити про соціологію, мені здається. Зрозумів, це найцікавіше. Наша а, вже щотижнева рубрика, що там по кабміну. <рив> Тут треба робити якусь відбіку і яскраві да. літерки такі. Е, ми нагадаємо, що десь в шоу Шмигаля. Наприкінці. наприкінці <рив> шоу Шмигаля? <ж> <рив> непогано, непогано. Ласт <рив> <рив> не, Шмигаля все Добре, перестань. Е, я що хотів сказати, що десь наприкінці квітня ми очікуємо перестановки в Кабміні, які ми вже анонсовуємо вже з добрий місяць, а загалом про Кабмін ми говоримо з добрі кілька років. Так, так. Так. Але треба віддати належне, що з, там, з першого складу цього Кабміну Шмигаля лишилося ну, там людей, не знаю, відсотків може 25%, якщо лишилося 100 першого складу, то, то добре. Зразу по поділу, зараз йде розмова про те, щоб якось скорочувати міністерство, але як їх скорочувати, ніхто наразі не розуміє. Історія про Міністерство молоді та спорту наразі на паузі, тому що вважають, що поки в Франції пройде Олімпіаду, то не можна це міністерство ліквідовувати. Це поганий сигнал, поганий, поганий якийсь знак. Міністерство у справах ветеранів України, скоріш за все, приєднає до Міністерства оборони. Ми це в попередньому ефірі сказали. Стосовно міністра культури та інформації, інформаційної політики України тут зараз е, цікаво, тому що е, є ідея, щоб культуру забрати від міністерства, перевести його на центральний орган управління виконавчої влади, ну тобто створити якісь совки по культурі. А стосовно інформаційної політики, то буде окреме міністерство там типу, Міністерство пропаганди. Е, потім е, питання по сольському зараз підвисло, під, під, під тому що минулого тижня ми говорили, що міністр аграрної політики та продовольства. Можуть звільнити, тому що ну, проти нього він не дуже якби, лягає у е, філософію команди Володимир Олександрович, тому що він, як ти казав, колишній бізнес-партнер. Казав? Ти казав, що він колишній бізнес-партнер або, може, чинний бізнес-партнер пана Богдана. Він з паном Богданом дружить. Та. Е, потім є... До він от... як міністр йому типу, формально заборонено займатися бізнесом, тому очевидно, що. Колишній. То, мабуть, колишній. Колишні, колишні. е, питання стосовно, е, ну просто питання, в чому полягає, що ліквідувати міністерство знову, кудись його приєднати там до екології чи до економіки, вважається, що це вже трошки неправильно. Так це ж було. Це вже було, так. Вони ж від'єднали його. А хто замість нього прийде, ну нема такого розуміння. Питання по Денису Малюсці, воно вже. З 2020 року проблема в тому, що він подобається президентові, але не дуже подобається Андрію Єрмаку. Пані Ірина Верещук, це віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Без змін питань, ну без змін я маю на увазі, як в попередньому подкасті. Ми сказали так: вона є претенденткою на виліт. Вона може стати як це зараз називається? Голова військової адміністрації Голова військової адміністрації десь на заході країни. І е, питання стосовно Кубракова: це віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громади території інфраструктури України. Ну, Ми, в принципі, минулого подкасту ти дуже детально пояснював, в чому проблема полягає. Що йому пропонували бути міністром оборони свого часу. Він пояснював, чого він якби. Що він хоче залишити після себе? А останнє що що сталося? Чому зараз про Кубракова знову говорять, що він може піти, може втратити позицію? Ну, Верховна Рада викликала Кубракова і Мустафу Наєма а, стосовно захисту критичної інфраструктури після попадання в Трипільську ТЕЦ, власне, питання Кубракова дуже загострилося. Ну, Тут питання тільки в тому, що ну наскільки там. Міністр чи на цілий віце-прем'єр може зупиняти російські ракети, та ну коли там питання про захист розподільчих підстанцій, яких які вони там з минулої осені мали побудувати захисти, і там ну, десь побудовано, десь ще це в процесі. Та то це якби очевидно до них питання. А коли захист ну, цілої тез. То це питання, ну, очевидно, не, не будівництва. Ти ж не можеш накрити ТЕС е, якимось конфармінгом і там, щоб е, ну, він його е, захищав. Це велика стаціонарна ціль, та, яка, ну, в яку прилетіли ракети. Я не знаю, швидше питання, очевидно, не до цивільних якихось відомств, а до відсутності чи наявності в Україні можливості збивати таку кількість ракет, яка прилітає. Тобто, це. Претензії, якщо комусь і висувати в цьому плані, то швидше спікеру Палати представників Джонсону і Дональду не пам'ятаю яке по батькові Трампу за те, що блокують допомогу і ракети до ППО українського не надходять. Цікаво, знаєш, що, що Кубраков колись був одним із. Улюбленців е, Володимира Зеленського, тобто в нього була пряма комунікація. Якраз за рахунок повномасштабної війни. Ну він ще до війни, пам'ятає. Якщо пам'ятаєш, найбільш успішний проект президента Зеленського це велике будівництво. І це найбільш це... скандальний водночас. Ну і, ну і найбільш скандальний, тому що найбільш фінансований. Та? Ну так. так, і там було багато. Там в тому числі вели... українська правда писала про величезне розслідування було дуже багато. Журналістських наші гроші жили колись в. То ну, з того, що відслідковували тендери великого будівництва, там щоденно їм було про що писати, і щоденно були якісь ну, такі двозначні якісь історії. Але смисл в тому, що медійно це все одно був по суті найбільший успіх президентства Зеленського. Ну, разом з. Законом про деолігархізацію, яку він був прийнятий, був прийнятий та але не, не вступив в силу. Вступив навіть в силу, але сам реєстр не був створений через те, що почалась війна, почалась війна, і з ринком землі. Тобто було три великих речі, які, ну там до початку великого вторгнення, по суті, які, з якими могли б якби, закінчилось президентство Зеленського в той момент. Тобто його пам'ятали за цими трьома речами: доморинок землі, велике будівництво і а, закон про деолігархізацію. А О. ти розумієш, як він попав на милість? Ну тобто, що стало тригером? О, віддаленість. Тому що є люди ближче, які е, мають. Е... Не хочуть, щоб була ще одна людина, яка може напряму заходити, правильно? Ну, мабуть, так. Та. Це, мабуть, буде коректно так сказати. Та? Після того, як звільнили особливо Кирило Тимошенка, якщо пам'ятаєш, то це ж це ж одна група була. Спочатку тим Тимошенко до повномасштабної війни точно Кубраков і цей господин, Юрій Голик. Голик а потім вони якось там розійшлися. Розсварилися, але потім все одно на початку війни тіба, Кубраков вернув собі якусь ну, цю довіру з рахунок, то тобто вони жили в бункері з президентом і там цим найвищим керівництвом займалися логістикою і всім іншим. Ну, Підвищилася якась наближеність і якась залученість в процесі. А потім поступово воно все одно з'їхало. Плюс американське посольство НАБУ Американське посольство НАБУ і особливо історія з е, міністерством оборони, коли е... Тобто тут питання не в тому, добре чи не добре, хо що тіпа, Кубраков ходив собі одне і друге міністерство, та? а питання в тому, як це було інтерпретовано самим президентом. Угу. Він, що ти забагато хочеш, він це побачив так, що от, якби, що ти мені ставиш умови? Типу, тобто, я тебе призначив, я захочу. А поясничить людям, можливо, не всі в контексті про що Там ти зараз Це ми триста раз розказували тексти писали. Ну але якщо двох коротко, коли звільняли Резнікова, то був такий проект, який придумав насправді Михайло Федоров. Міністр цифрової трансформації, віцепрем'єр, uh -huh. який е, вирішив, що треба а, зробити міністром Кубракова замість Резнікова. І вони прийшли до президента з цією ідеєю. О, і Президент сказав, ну окей, давайте. Але Кубраков сказав, але в мене є умовка. Я хочу, щоб ну, е, міністерством, яким я зараз керую, керували мої люди. Ну, тобто, тому що я там довго збирав команду, відлагоджував процеси, і зараз хтось прийде інший. Ну і там, по-перше, все може швидко піти. Е, Понаклонни кажучи, російською, а з другого боку, ну, ті люди, які, там, яких я забирав з бізнесу, з, з досить там, якихось е, посад, ну, я їм обіцяв, якісь певні давав гарантії, що от я зможу їх там, е, захистити і там, прикрити політично якісь їхні непопулярні рішення. От. І це було потрактовано так, що спочатку окей, але потім, типу. Президент взяв паузу і, врешті, сказав, що ні, ну що це таке, що чогось він не ставить умови. От, а потім були історії з здачою депутатів набу і тому подібні штуки, і вони ще більш так віддали. Mm -hmm. от, е ну але зараз, е ну, наскільки я розумію, там у них робочі стосунки. Ніякої особливої е панібратської любові то, е нема, але е офіційно там вони працюють, Кубраков відповідає за, останню, ну, тобто, за останній рік 23-й. В Україні там реально було два великих досягнення, ну таких реального великого масштабу. Перше, це обидва пов'язані з морем, перше це от, е, нищення купи російського флоту за рахунок там, дронів е, і ракет, з якими росіяни не, не, не мають змоги собі порадити. І відповідно як наслідок цього, а можливо навіть як причина цього, тобто це почалося тому, що. Треба було запустити морський коридор, відновити український експорт через море, і це цю частину, власне, провадив Кубраков. Тому мені здається, що навіть якщо він там не, не найкращий друг президента, все одно якась ефективність роботи дозволяє Зеленському терпіти таку дружбу, любов на розстоянні, скажімо так. Ну і, звичайно, треба сказати, що пане Денис Шмигаль Поки що він не йде, все спокійно в нього. І пані Сверденко oh. поки що не стає прем'єр-міністром. Про Дениса Шмигаля дуже класно мені розказували. Так що, па пане Шмигаль, будьте спокійніше, все нормально. Пані, так, Сверденко... Лайк нашому відео. Та, пані Сверденко так само чуть-чуть спокійніше. Пані Сверденко, ви, ви ж поставки. Ви не, ви не лайк стаєте прем'єр-міністром. Ну, у пані Юлію здається, що величезне, величезне майбутнє попереду. Довга кар'єра, тому що дивно не те, що вона досі не стала прем'єром, дивно те, що вона в такому ну, для чиновника юному віці і так карколомно стала по суті першим віце-прем'єром. Друга людина в уряді. Це я за всю історію української політики не пригадаю навіть такого, Михайло Федорова. Ну він не перший віцепрем'єр, просто віцепрем'єр, а, а вона перший віцепрем'єр. Тобто, це ну от, прем'єр і за ним от перша людина. Ну він став першим віцепрем'єром ще до Так, дорогу молодим, так би мовити. Дорогу молодим. Так, і на сам кінець хочу, не в чомусь позитивному закінчити, так я от А це був не позитив, Ну, це було таке, знаєш. Ха-ха-хі-хі. Ну, не то, що ха, ха хі хі Тобто ми тримаємо руку на, на пульсі і намагаємося нашим глядачам, е, теж, щоб вони не шукали. Оце не, не велися на, на всі ці інформаційні кампанії в, в телеграмах і тому подібних штуках. Просто от, ми вам такий дайджест перемовин і обмірковані змін в уряді щотижня даємо, поки він поки вони не стануться. А закінчити хотів з подяки в суботу, е, 12 числа. Був була знаменна дата, да, тобто друга річниця того, як українські ракети Нептун потопили крейсер Москва. Я колись написав шикарний, без зайвої скромності текст про це. Перший, по суті, потім було багато закордонних колег. Написали реконструкції з цього приводу, але мій був перший наш був так, перший. Так. Та. І там було от, все, що нам написано, все правда. Тоді це було дуже складно писати, тому що всі боялися розказувати. Зараз всі більш говірки, і все, що там написано, все я перевірив. Може, якісь деталі. Неважливо. Важливо те, що в цей день, 12 квітня, призначили день зброяра, тому що українська ракета. І от я був на виставці, там такій невеликій зброї, от досягнення якихось. Української зброї в, в цей день в суботу. Там були там всякі магури, Богдани. Ну, все таке, все, все про що я писав. <сум> тобто, якщо відкрити моє, мою сторінку профіль на сайті Української правди, і там от все, про що я писав, якісь великі історії. От все це було там представлено. І був представлений один екземпляр такої зброї, про яку просили не можна було фотографувати, нічого з нею робити, але потім Андрій Єрмак викликав себе в, в телеграмі фотографію цієї зброї. Там, е, важливо сказати, що ті, хто питали, де український ланцет, де український ланцет, можуть е, переключатись на пошук інших цілей, в принципі, один із проєктів, е, тому що їх. Кілька таких проєктів в Україні були запущені вже, по суті, там на фінальній стадії, От, один із таких проєктів вже реалізований, вже в тестових режимах працює, відтестувався, випробування пройшов. І частково навіть в деяких підрозділах ну, про... мав бойове застосування. Такий, типу, візуально теж схожий на. Не буду казати, хто виробляє, щоб людям не було проблем. але... Він працює і по наземних цілях, тобто, так як по суті ланцет, по якихось стаціонарних, або по техніці, яка рухається. Тобто там система захоплення, і він супроводжує ціль. Такий камікадзе, який. Має там систему наведення, захоплює цілі і знищує її. Ну, всі значення ланцет. Але він, е крім того, працює також е зараз, от е достаточно допилюється цей функціонал. Він буде працювати також і по повітряних цілях. Але за рахунок того, що в нього невелика бива частина, там 3 кілограма до 3 кілограм різного, е різної модифікації, то він, очевидно, е ну, не зможе там працювати по крилатих ракетах чи літаках. Плюс швидкість у нього там трошечки більше, ніж 110 км, здається. От, тому він е, буде ефективний в повітрі проти е, оцих всіх зал, суперкамів, е, орланів, які зараз е, ну, росіяни модифікували і почали використовувати таким чином, що вони глибоко залітають в тил е, наших військ, прямо в такі в далекі, е, глибокі міста, знаходять системи протиповітряної оборони. Ще якісь важливі об'єкти, і просто наводять на них а, іскандери і інші ракети. І через це ми маємо дуже багато клопотів станом на зараз. І очевидно, що ці орлани зроблені з гамна і палок, і стріляти по них там, з, з Петріотів чи з Рісте, чи навіть з 300. Це ну, просто неспівмірні витрати, але а, їх треба якось вбивати. І от генштаб поставив задачу, і українські виробники її схоже а, виконали. Тому о, дуже скоро о, в небі над Україною буде більше о, таких о, збитих повітряних цілей. І, ймовірно, о, швидше за все, цей дрон зможе працювати і по шахедах. Ну, о, тут подивимося, наскільки масово можливе буде виробництво, тому що ну, росіян-шахеди дуже масове о, виробництво. Подивимося, чи зможуть українці, українська компанія відповісти такою ж масовістю. Питання, я думаю, в контрактах і. В замовленні від Міноборони, але сам факт того, що, от в досить в дуже короткий термін, як для такої складної продукції, система вже створена і відтестована, і вже по суті працює. Це мені здається дуже класна. Новина. Ще одна позитивна новина. Ми з тобою разом, завдяки нашим глядачам, зібрали 319 тисяч гривень і передали їх українському жіночому батальйону та. По українській правді, власне, спільний збір, ми збираємо на е, дрони та реби, будь ласка, долучайтесь до збору. І власне футболку з підписом е, Кирила Буданова е, виграв Олександр В. Ми чекаємо, ми чекаємо, щоб ви з нами зв'язалися. Попросимо Монобанк, щоб він передав нам ваші контакти, хоча б прізвище дали, і ми так з вами роззнайомим. Якщо ви бачите зараз цей ефір, ну зв'яжіться з нами. До речі, я от на цьому заході, про який казав до Дня РА, там було погашення марки української пошти, uh -huh. на якій там такий типу набір марок шість штук, де зображені українські військові розробки, які от якраз активно і успішно працюють на фронті. Там Богдана, Магура, Шарк, uh -huh. дрон, який називається Ескадрон. І що ще? Так, і вона з цими штемпелями, погашення і підписами, здається, Смілянського і Камишина. Я такий наборчик там нікому не давали, але я промутився. Тому що, тому, шановні наші глядачі, будьте уважні та обережні, під час наступного випуску, я думаю, ми оголосимо якийсь новий збір і будемо розігрувати цей набір марок. Вони дуже круто виглядають насправді. Я просто сьогодні забув взяти, а наступного разу візьму це був Роман Романюк. І Роман Кравець УП2. Та-дум.